Про це звітують обласні чиновники. Спочатку в лікарнях, школах та садочках перевірили котельні та полагодили систему, а ще замінили мережі, де це було необхідно. В обладміністрації додають, опалювальний сезон розпочнеться, коли середньодобова температура не перевищуватиме 8 градусів протягом 3 днів. Комунальники завершили технічну підготовку 1021 котельної, 806 шкіл, 807 дитсадків та 204 лікарні. Замінили 70 кілометрів теплових мереж.